Перший раз на ранок приїхала швидка, в нього був тиск 170, йому збивали тиск. Ну, а ви приймаєте таблеточки кожен день від тиску? Температура була, потів сильно, обща слабость була, кашель був, лікувався 7 днів. Водичка, речі першої необхідності, кружка, ложечка. Постільну білизну, напевно, не треба, але візьміть тапочки, щось накинути на себе легеньке. Він є хворий, так, в нього є супутні патології, але, в принципі, якщо б вдома були родичі, він би міг лікуватися вдома. Так як він один, в принципі, плюс є місце в третій міській лікарні, тому ми можемо його госпіталізувати. Таке буває не завжди. Дуже багато тепер коронавірусу возим, і коло під'їздів неможливо, блокують шофера під'їзди, неможливо взагалі проїхати. Приходиться нести людину, то... Навантаження зараз дуже велике. Якщо ми раніше приймали по 50 викликів на чоловіка, то зараз десь коло 100 виходить на одного. У нас працює 8-9 чоловік на зміну, працюємо по 12 годин. Важко стало працювати, набагато важче. Бригад не вистачає. Ковідних всього 3 бригади, це дуже мало. Люди всі практично ходять в лікарню, а місць немає. Хворі, вони дуже налякані, вони панікують, вони хоча всі в лікарню, вони... Ну, от це важко. То, що багато викликів, ну їх і так буває багато. Тут психологічно важче, набагато. Реанімаційна бригада, їдемо до хворого з підозрою на ковід, перевезення хворого. Все в нас є, кисень є, все є для того, щоб перевозити хворих. Скільки час хворіє? Хворіє із 9 березня. Бо дихати нема чим, і тому треба тиск. У мене ще серце ж це, клапан цей іскусний. Все одно в маски ходили, все одно чіпили.